За офіційними даними обласного департаменту здоров'я, в Одеському регіоні лише за останню добу підтверджено понад 1500 нових випадків захворюваності на ковід. Про це заявила директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Наталія Ударій Захар'єва. При цьому велика кількість хворих дітей та медиків. На тлі повільного темпу загальної вакцинації в регіоні такі цифри насторожують, адже викликають велику напругу з наданням медичної допомоги захворілим жителям області, наголосила чиновниця і призвала медперсонал активніше вакцинуватись. Да, мені дійсно, я медиків жалію, і мені, я до них відносяться дуже з повагою, але вибачте, 41 за сутки. Це де, можливо, таке відбувається? В лікарнях я дійсно знаю, що ні. Тому внутрішня лікарняна хвороба – це є дуже серйозно. Я ще раз звертаюся до медиків, зверніть увагу, будь ласка, що відбувається на сьогодні? Ситуація виходить повністю з-під контролю. Якщо хворіють медики, то буде кисень, але хто буде там працювати і хто буде надавати допомогу? Наразі за добу в області зробили лише 330 щеплень, що є найнижчим показником в Україні. На сьогодні в країні сертифіковано дві вакцини від компанії AstraZeneca і Pfizer. Тож після відмови індійської сторони поставляти вакцини в Україну, в департаменті запевняють, що будуть продовжувати щеплення вакциною AstraZeneca, яку виготовлено в Південній Кореї. Ця вакцина, як запевняють фахівці, повністю ідентична оригіналу, різниця лише в виробнику. Наразі вона знаходиться на фінальній стадії сертифікації в Україні. Новою партією планують вакцинувати другу хвилю, заявила генеральний директор КНП Одеський обласний центр громадського здоров'я Оксана Денисенко. Не буде допущено, щоб той, хто отримав першу дозу AstraZeneca, не отримав вторую дозу AstraZeneca. Вопрос не в тому, де производиться. Це той же борщ, только произведен либо в Индии, либо у нас зашло по количеству 25 900. На сегодняшний день, как вы слышали, 5 с лишним тысяч доз использовано. То есть 19 с чем-то доз по факту у нас на остатках. Для поліпшення ситуації в місті департамент підіймає рівень лікарень другого рівня на перший та планує створення додаткових ліжкомісць. До цієї категорії по місту та області сьогодні увійшли 23 лікарні, і, зокрема, Одеська обласна лікарня. При цьому в департаменті запевняють, що в місті є 163 вільних ліжка, що кардинально відрізняється від тих даних, які наводять одеські волонтери в соцмережах. Загалом, з початку березня рівень захворюваності зріс у понад 2 рази, змінився і віковий показник захворілих. COVID помолодел, мы регистрируем заболеваемость почти в два раза, увеличение детской возрастных группах 0, 4 и 5, 9 лет. Несколько упала заболеваемость среди школьников, и это закономерно. Если мы возьмем взрослое население, то наиболее разливая группа является 18-29, здесь заболеваемость выросла в два раза. Также регистрируется увеличение процентов тяжких случаев до 18. За останніми даними, в Україні збільшилася кількість штамів від минулого тижня з 21 до 23 штаму. З них 8 мутованих, в тому числі і сумнозвісний британець. А от новий так званий південноафриканський штам вірусу в Україні, за даними фахівців, поки що не зареєстровано. Проте не виключають, що саме він може спровокувати чергову вже четверту хвилю захворюваності в європейських країнах та перекинутись і на Україну. Ольга Глечик, Денис Руць, інформаційна служба новин.